Миколаївській облдержадміністрації обговорили ремонт доріг. В Миколаїві та області тривають сніжні опади. Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Більше доби в Миколаїві та області тривають сніжні опади. Малорухомий циклон в тиловій частині, якого знаходиться Миколаївщина, не є небезпечним, повідомляють синоптики. Під'їзні шляхи до міста і області залишаються відкритими. Опади викликані циклоном, центр якого зараз знаходиться над Азовським морем. Сніг, який його інтенсивність, вона буде поступово зменшуватися. Уже на півночі області у нас снігу немає, іде сніг переважно в південній половині області, і протягом дня він припиниться, власне, вже припиняється. І до кінця дня вже він припиниться, і завтра теж снігу не буде, істотних опадів не буде. 9 січня очікується мокрий сніг. 11-го опади продовжаться. Різдво Миколаївщина зустріла із снігом. Великих незручностей на території нашого краю опади не завдали, але поодинокі випадки таки трапились. Підрозділи головного управління ДСНС України в Миколаївській області двічі залучалися для надання допомоги сім'ї особам, з них двоє дітей. Із снігових заметів вилучено два автомобіля. В межах Первомайському району рятувальники вивільнили снігової паски мікроавтобус у Братському районі. Карету швидкої медичної допомоги. Олександр Гордієнко, Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаївській облдержадміністрації відбулася нарада. Говорили про виконання дорожніх робіт в області та про плани на 2019 рік. Звітували керівник служби автомобільних доріг Миколаївської області Андрій Максименко та заступник начальника управління інфраструктури облдержадміністрації Сергій Сікурський. Андрій Максименко розповів, яку роботу запланувала служба автомобільних доріг в Миколаївській області на 2019 рік. Акценти – це, звісно, Н14, Н11 на Дніпро, Т15-07 – продовження робіт на Очаків через Парутіно. Також вже 100% відомо, що нам виділяють 60 мільйонів в рамках програми «Go Highway» на ділянку дороги М14, якщо ви знаєте, біля заправок ВОК, там, де взагалі асфальту немає, тільки бетон залишився, і то я гадаю, що після зими такої він буде зруйнований. В принципі, на сьогоднішній день по Н14 ми вже готові виходити на роботи по бетону. Очікуємо тільки зараз погоди стабільної, в якій можна працювати в бетоні. Н11 також ми готові виходити на роботи, і Т15-07, у нас вже тендери проведені, договори заключені. Тобто картина, як на мою думку, то вона кардинально відрізняється від початку минулого року. Роботи розпочнуться в кінці січня. Підрядники встановлюватимуть цементно-бетонні вузли. І я думаю, що десь у лютому вже буде прикомандирована сюди техніка і люди. Єдине прохання, звісно, це допомогти з розселенням там на місці, але я думаю, що місцева влада там відпрацює. Так. Про витрати та виконану роботу на дорогах місцевого значення у 2018 році розповів Сергій Сікурський. Роботи виконуються за трьома основними напрямками. Це експлуатаційне утримання автомобільних доріг на загальну суму 91 мільйон 317 тисяч, поточний дрібний ремонт 116 мільйонів 42 тисячі та поточний середній ремонт, який на чотирьох ділянках, який був договори, по яких були вкладені на два роки, це 18 та 19 рік. У 18 році роботи були виконані на 43 мільйони 389 тисяч. В поточному році, у 19-му, будуть продовжені роботи на десь загальну цифру суму 90 мільйонів. У 2019-му максимум зусиль ми повинні докласти для того, щоб забезпечити проїзд до опорних шкіл, до госпітальних округів, до сімейних амбулаторій, з огляду на що там є дороги, які знаходяться на балансі служби автомобільних доріг, і які також знаходяться на балансі управління інфраструктури. Я хочу, щоб ви разом відпрацювали. Таке доручення я підписав на глав РДА і ОТГ, щоб вони дали свої пропозиції. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.
Різдво з копами. До всеукраїнської акції під такою назвою приєднались і миколаївські полісмени. Свято для дітей влаштували на Соборній площі. За кермом поліцейського «Пріосу», який катає маленьких миколаївців, начальник миколаївської патрульної поліції Віталій Данила. Він каже, акцію проводять вдруге. Перший день, коли ми зробили це рівно рік тому, ми зробили Різдво з копами, катали дітей, і ми побачили, що такий ажіотаж і багато діток, які не знали про це. Тому зробили ми анонс щодо даної події. І підготувалися трішки більше, вже є дві патрульні машини, тому що ми бачимо, багатенько є охочих, які хочуть вже покататися разом з патрульним. Віталій Данила каже, приємно здивувало, що багато хто з дітей казав, що хоче бути поліцейським. Це враження насамперед для мене, як для керівника патрульної поліції, я бачу те, що це потрібно робити частіше і постійно, тому що саме діти – це наше майбутнє. Бути полісменом, коли вирости, хоче Назар Усачов. Зараз хлопцю 8 років. Ми вже каталися на поліцейських машинах, клацали і говорили в мікрофон. Ян Скачков на захід прийшов із друзями. Каже, залюбки покатався на поліцейській машині та задоволений подарунком, який отримав. Дітям вражає більш загроза, ніж дорослим. І тому поліцейські повинні більше допомагати дітям, чим дорослим. Щоб діти більш довіряли поліцейським, я гадаю так. Співробітники патрульної поліції підготували для дітей інтелектуальні конкурси. Всі учасники акції отримали солодкі подарунки від копів. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Півзахисник муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Ігор Семенина – найкращий футболіст Миколаївщини 2018 року. Такої думки дійшли 39 представників засобів масової інформації під час традиційного щорічного журналістського опитування від видання «Миколаївські новини» та Миколаївської обласної асоціації спортивних журналістів. Лауреатами конкурсу стали 19 футболістів, які протягом року виступали за першу та другу команди МФК «Миколаїв», а також МФК «Первомайськ». Ігор Семенина здобув цю нагороду вперше. Нагадаємо, минулого року найкращим гравцем був визнаний його нинішній одноклубник Віктор Берко. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться вже о 19-й годині. Гарного вечора!